Что, мы задом? Да. Задом, ручка, блядь, задом все так, а? Блядь, наверное, треба было завалить за ворот, блядь, подходить сюда с кузовом, ну, проблема будет. Ну, ладно. А вы вставайте сзади. Сейчас ты там не возьмешь никак. Давай сначала хотя бы развернем сраку и сюда, и поедем. Берем. Раз, два. Дальше треба, аж на дніше положити. Бо ти зараз на цьому, блядь. Давай, блядь. Рівніше треба і не сюди. Ще, ще, ще. Оце тут, блядь, пол, блядь, просто сіло на колеса, блядь. Вона зараз не туди і не сюди. І колесо в нас з'їхало, треба одне поправити, я поправлю. Давай, вперіше, прошу, подивимося. Давай, что у нас тут не будет? Блядь, я не знаю, что так выйдет, конечно, блядь. Зараз покрышка зацепится, наверное, за ці ребра, блядь. Ты был круглый, треба покришку вже зараз діло тут цим впреться, блядь, як його, блядь, порогами буде його ламати. То якісь уже доски накидати, по доскам вставили вже покришку. А ну де. Ще. Покришка як там зробити. Треба сюди їх, поняв? Що, киньте доску під це. Доску береться тут. Зараз ще так. Давай. Давай не сюди, бо, блядь, і раком якось. Блядь, курва, це пиздець якийсь. Ну, давай тяни, а ми сюди прям вирішимо.
А крила в неї передні живі по низам? В смислі крила? Ну, передні. Навісне? Так. Да.